Всі хлопці хотіли розмалювати собі маркерами руки. Один орнамент це був для військових, для мисливців. Антисанітарія, яка санітарія? Струна, моторчик від плеєра, зубна щітка. І Трампа роблять, і Обаму. Ну, в кожної людини свої бдзики. Я зробив. За 53 зуби в тиждень я намагався зрозуміти, що робити, бо татуювання, яке татуювання. Бучий репінь, евакуація, була ексгумація братської могили. Я вітаю, шановні пані та панове. Сьогодні в інтерв'ю «Без кордонів» я маю певний дебют. Мені доводилося говорити з лікарями, з економістами, з фінансистами, з політиками, з артистами. І вперше в житті я розмовляю з справжнім тату-майстром Сергій Селіванов. Я радий вас бачити. Ви знаєте, звичайно, війна, нікуди ми від цього не дінемося. І від вашої волонтерської діяльності, і те, що ви допомагаєте евакуюватися людям, це прекрасно. Але коли мені сказали, що тату-майстер, в мене очі загорілися. Тому що війна і тату дуже сильно пов'язані між собою. І взагалі, можна поцікавитися, коли ви вперше в житті побачили татуювання? О, і у кого? Що це було таке? Це, мабуть, що, як у всі, це кіно від світанку. Тарантін. Як у Клуні. Це була тема у всіх. Всі хлопці хотіли розмалювати собі маркерами руки під цей стиль. Потім 3X з Вінним Дізелем. І от багато-багато. Це татуювання нам принесло зі Штатів більше, бо там це більш розвинуто. Ні, ну в один момент я дуже цікавився цією темою, так? Тобто, шрамування в Африці, коли роблять шкіру в яку алігатора, там, так? А мене здивувало, коли я побачив, як викопали в льодовику людину, і в неї були татуювання, причому це була жінка, яка пролежала там в льодах, там біля 3000 років. Ви взагалі цікавилися історією виникнення, коли вперше? Трохи так, і ні, бо це більше як для мене це іскусство. Історію так, це більш племені татуювання, там, маорі, хайда. Це татуювання більш пішло від індіанців, можна так сказати. Племені. Ну, тобто відзнаки, тобто, так, щоб так, впізнавати так. Один одного, так? Але ви розумієте, в чому? Коли хтось там ходить і бурчить і каже, фу, пообмальовували себе, там, та, у нас такого не було. Я думаю, люди добрі, от дивіться, материки між собою не спілкувалися, так? І, скажімо, візерунки на торбах еквадорців дуже схожі на візерунки гуцулів. У гуцулів є дримба. І вона є у північних народів, так? І ти розумієш, що щось десь, от воно перепліталося, і майже у кожного народу були свої татуювання. Але від чого воно йшло, окрім того, що хотіли впізнавати один одного? Бажання залишити на собі якусь пам'ять по якимось подіям? І так, і це був рівень статку також, там бойовничі якісь, як у нас зараз хлопці роблять татуювання з військовою тематикою. Так же само було і в племені. Там, можна сказати, один орнамент це був для військових, для мисливців, лікарі і так далі. Шамани. Знаєте, чого я? Тому що ми все одно зараз дійдемо до того, війна і татуювання – це дуже серйозна штука. Я все-таки перехожу, знаєте, якщо згадувати все, що в мене приходить в пам'яті з Другої світової, так? Ільза Кох. Ви чули це прізвище? Ну, це була страшна бабуся німецька, яка приходила в концтабори, вибирала красивих хлопців, всі чекали, що будуть працювати в неї на фермі, а вона відбирала тих, у кого були татуювання на тілі.
І коли їх вбивали, вона їх шкіру використовувала для гаманців, для канделябрів. Знаєте, от тут я, в мене це все звірство не вкладається в голові. Тут така ж сама тематика є, прослідковується у Японії, в стародавній Японії, і зрізалося, як ви знаєте, що японці були вкриті майже все тіло, було вкрите татуюваннями. Це великі картини. Дракони. Дракони. Так. Орієнтал азійський дуже великий і дуже багато значень кожне татуювання мало. Але в Японії навіть є музей, якщо пам'ять мене не підводить, є музей з старинними татуюваннями. Mm-hmm. Це просто пано за, як то скажуть, висушена так. шкіра, повністю розкровішка людини. І от такі не одне, я так розумію, так? Так. Дуже багато людей навіть з нинішнім часом залишає своє тіло, завіщання. Ну так, так, так заповіт. Заповіщає своє тіло, щоб їхня частка залишилась в музеї. Ой, матінко моя, зора світова, я вам скажу, як я вперше зіткнувся з татуюванням. А для мене це був такий шок, але я от зараз згадую, от скільки років пройшло з того моменту, напевно, майже 50. І я дотепер сміюся, тому що в місті Бердянськ, яке, на жаль, зараз тимчасово окуповане, ми стояли в черзі за квасом, і до нас підійшов, я з батьком стояв своїм, і підійшов чоловік, який, судячи з усього, зробив колись татуювання русалки собі на животі, тоді, коли цей живіт був акуратним, плоским і підтягнутим. Вона так розпливалася, вона дуже смішно виглядала. Так, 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 так. Але про що ви думаєте, коли ви бачите ті радянські татуювання там маленькими написами, тонкими лініями і так далі? Що? Давайте обладнання, те, що було раніше, те, що зараз, це... Голочка, ганчірочка, чорнильце і пішли. Антисанітарія, яка санітарія? Це, можна сказати, як інколи зараз відпрацюю на сході. Mm-hmm. Хлопцям роблять татуювання. От, майже такі ж самі умови, але... Ну, обладнання... машиночку-то ви маєте, так, правда? Так, і вона ж все бар'єрочка, щоб все було чисто, одноразово, все добре. Раніше так, це була струна, mm-hmm. моторчик від плеєра, зубна щітка і погнали струну. Шановні друзі, ми маємо можливість говорити з представником абсолютно нового покоління. Моторчик від плеєра, про що ви говорите? А дерев'яшечка, в яку просто голочка вставлена, це вже розумієте? Інше, це вже, як то кажуть, хендпок. І старі племені татуювання, вони також робились навіть не просто голочка, а деякі племена брали спеціальний шип від якоїсь рослини, він оброблявся якимось чином і через паличку. Ну, Радянський Союз, фактично, якщо ми бачили людину з татуюванням, це одне з двох. Або вона служила у яких-небудь військах, пов'язаних там, скажімо так, з повітряним десантом, так? Або, бо вони найбільше це любили, ВДВ там набивалися і герби, ті, хто пройшли Афганістан, зрозуміло, або ті, хто сиділи. У нас так, на жаль, тільки зараз, останні там десь років 6, в Україну вже українці почали сприймати татуювання як щось гарне. Раніше це було стандартне кліше. Якщо ти там бабуся, сидів. Угу. Це воду не дивись, завжди було. Ну ви ж пам'ятаєте цей анекдот, коли бабушка 87 років так приходить в салон, тату-салон, і каже: набийте мені отут Сандра, отут змію, яка би спускалася вниз і обмотувалась кругом ноги, а тут 6 іерогліфів, пофіг які. І отут над бровою, каже, зробіть шрамування і 3 шістки. Каже, бабусю, а на що вам? Каже, я хочу дурі внучці показати, як вона буде виглядати в 87 років, розумієте? А от. Але тоді по всьому Радянському Союзу люди знали таку фразу, як «за наколку відповіш». Так. Тобто, от якраз кастовість,
у злочинному світі ти не міг набити собі на грудях бика, якщо ти не керував там якоюсь бандою. Так? Ти не міг набити собі ніж з трояндою або ще щось. Я погано розбираюся в тих, але я знаю, кількість куполів, це кількість ходок на зону. І кажуть, що були навіть конфліктні ситуації, коли почали у людей з'являтися наколки, тобто серйозні татуювання, так. Були проблеми з кримінальним світом. Так, це було, і, мабуть, воно залишається і досі, але вже не так сильно це сприймається, бо татуювання вже стало як іскусство і невід'ємна частина нашого життя і нашої молоді. Ну, я дивлюся на ваші татуювання, от вони вже кольорові, вони гарні, вони дійсно, можна їх відносити до мистецтва, але я дивився, наприклад, фотографії тих, хто сидів в одній тюрмі з Аль Капоне. Я був у тій в'язниці, у Філадельфії, і там є кілька камер, зроблені як музеї, і там в основному латіноси, які там до пояса роздягнені. Вони майже повністю покриті татуюваннями, так само, як покрита якудза. Якудза. Так. Дякую. А от у нас, от, я не сказав би, що ті, хто мали відношення до кримінального світу, покривали себе повністю татуюваннями. Ні, там було просто зовсім інше. Це як карта, воно вивчалося, читалося як книга. І, так, татуювання – це це пострадянський період, можна сказати. І татуювання, які були в пострадянському часі, і зараз навіть вони майже нічим не відрізняються. Можна сказати, там, те, що в нас було, і те, що було у свинособак, можна сказати. Ну, так, свинособак. Воно і досі є. І поняття там, зірки, палети, це все досі залишається. В нас люди наші, вже люди, які там вийшли з міст не столь віддалених, намагаються це інколи навіть вже перекрити, бо не хочуть це бачити і у майбутньому своєму житті. Ще один дуже цікавий момент. У мене були тут 4 літерки колись, які перестали бути актуальними. І це випалювалося марганцовкою. О, це дуже страшний процес, так. Не хочу згадувати. А скажіть мені, будь ласочка, зараз ті, хто хочуть прибрати, це набагато простіше? Так, це вже ну, лазером це прибирають. Лазером, так, але лазер не може видалити в повну чисту шкіру, залишається трошки невелика пігментація, все залежить від кольору, який пігмент вносився під шкіру. І якщо там жонка, от раніше робила татуювання не чорнилами, не спеціальними чорнилами, це була ручка, жонка, жонний каблук, так. Пластик, і воно все загоювалось дуже-дуже страшно і проблематично, буграми, відторгнення, жах. Зараз це вже набагато краще, є лазерне видалення, є варіанти те, щоб перекрити просто якогось новим татуюванням, якщо... Нас боксери цим страждають, знаєте, на один бій з одним виходить, потім з'являється... Скажемо про нашого пана Усика, ну, так. Всі відслідкували, так? Якраз працював у тій студії, де ми робили татуювання, це робив один мій знайомий Дмитро Тарсковець. Ага. От, і от всі татуювання, що має Усик зараз, це робить. Ну, от тоді ще один такий момент. Знаєте, якщо взяти цілу велику епоху ідеологічну Радянського Союзу, там проскакували вожді. Я бачив Сталіна, я перепрошую, я бачив, вибачте, шановні телеглядачі, але на сідницях у чоловіка на пляжі, бачив, там він в плавках був, де ніби Ленін і Сталін з лопатами, коли він іде, йому прямо вугілля. Туди, куди, я думаю, закидають вугілля, розумієте? А
Не було такого, щоб когось із сучасних вождів хотіли, не просили вас ніколи? В мене ні, але... Раптом Леонід Макарович Кравчук, там, Кучма Леонід Данилович. Буває, буває. Так? І Трампа роблять, і Обаму. Ну, в кожної людини свої бдзики, і кожна людина має з собою робити якогось те, що... Якогось 50 Cent або там ще когось. Портретні так? роботи. І зараз, це, якщо раніше це був як гумор, угу. От, то зараз ці татуювання роблять або більш детальними, от, щоб передати там, схожість, от, на реалізм, там, якщо це портрет, щоб це було от, ідентично. Але вибір кожного, і кожна людина обирає свого персонажа, якого вона хоче нанести собі на тіло. А релігійні татуювання? Знаєте, от, все-таки трошечки не сходиться, тому що багато хто каже, що робити собі боляче, наносити собі якийсь малюнок, це не зовсім по-божому, прямо скажемо, так. Але коли я дивлюся бразильських, аргентинських футболістів, їх дуже легко впізнати. Релігійні татуювання. Там це... матінко моя, там Діва Марія, там Ісус Христос, там розп'яття, там все. Латиноамериканці якраз дуже полюбляють цю тематику. Католицька, от католицька, все. Так. Ще більш цікаво є, ще є релігійні татуювання, які зроблені завдяки церкві. Туди приходять бабусі. Я не пам'ятаю просто країну. Чи в Ізраїлі, чи от якраз на Латинській Америці стара церква. Приходять майстри, капличка якась, от така. Ладно, приходять бабусі зробити хрестика собі. Бабусі. Ну, чого ні? Але знаєте, церква підтримує цю ідею. Ну, я бачив цілий народ татуйований, скажімо так, цілу верству населення, це в Єгипті. А фактично, якщо ви є ті, хто не знають, є такі, ну це не зовсім народ, це скоріше релігія, копти. Це єгиптяни-християни. І от копта дуже легко впізнати, тому що у них фактично тут завжди на зап'ясті маленький хрестик. У них немає більше татуювань, але вони цим себе виділяють серед інших. І тобто ми розуміємо, що фактично воно перекликається з тим, що ви говорили на початку, що воно виникло, щоб одне плем'я відрізняло від інших. Скажіть, є хтось, хто вас шокував? В цьому світі, так? Тому що я вже бачив і повністю чорні очі, там розрізані в трьох місцях язики. Там, тут і що вже є. Важко чимось шокувати, але знов повернемось до Росії, яка досі, у них був бзик свого часу, вони робили, мого віку, там, навіть молодше, робили зонівські татуювання. Це була у них така тема. Ні, ну вони в Сашу Білого грали, вони в бригаду. Ну, в Сашу Білого грати це одне, а це коли хлопчики, там, не знаю, з 16 років. І зображали сидільців. Так. А потім починаються проблеми з ким? Правильно, з цими сидельцями. Ну так, тому що вони питають, ти хто по житті будеш, а далі ти не можеш відповісти, і в них може дуже погано закінчитися. Врешті-решт, як може погано закінчитися і для наших воїнів, які мають патріотичні татуювання, якщо вони, не дай Бог, опиняються в полоні. І отут ми якраз до цієї теми і переходимо. Знаєте, я пам'ятаю, коли почалася війна, ми пішли зразу воювати. І коли, по-моєму, в кінці березня, коли вже такий трошечки пройшов цей перший напряг страшний, повідкидали від Києва, почали витискати, там йшли бої. І я пам'ятаю, було холодно страшно, ми спустилися, нам привезли їсти, і поряд з'явилася будочка. І мені сказали, брате, яку татуху будеш робити? Я кажу, та ні, я старий режим, я не буду. Але я дивився, як хлопці знаходили час там між бойовими чергуваннями, коли вони йшли і просто там зависали надовго, потім поверталися повністю з забитими руками. А в 14-му році було так же або зараз значно більше? Зараз значно більше. Зараз значно більше, бо це
більш почали робити більш патріотичні, більш з національними розрахунками, вишиванки, герби України. Прямо на тілі вишиванку? Вишиванки, якісь там патерни, квітки. Ну, вишиванки, це можна сказати, це патерн. Mm-hmm. Це малюнок, який повторюється один за одним. Так. Але кожен цей патерн щось то означає. Там, там сила, там любов, ну, як іероглів. Руни набивають. Теж так, так. Руни, слов'янська тематика, вікінська тематика, те, що трохи пов'язує. Тризуб. Тризубів дуже багато. От. А от не пробували порахувати, скільки тризубів ви намалювали? За 2.5 роки повномасштабної я зробив, ну, за 50 тризубів, це точно. Це вже аж ще один в колекції. Ну так, в різних інтерпретаціях, так. Але більш всього це традиційний. Я бачив дуже багато географічних назв на тілі у хлопців, які воювали в різних місцях. Тобто я бачив там Маріуполь, бачив Бахмут, написи, так. Ну, тобто можна по написам на тілі висвітити, хто де воював. І от так траплялося, що ці хлопці опинялися в полоні. Перше, що роблять в полоні, це роздягають і обдивляються тіло. І що тоді? Тут дуже складне питання. А мабуть, що це більш або зрізають, один із варіантів, ну або піддають тортурам ще більше, бо як націоналістична символіка. Ні, ну ви розумієте, що просто тризуб — це ще одне. Хоча я знаю випадки, коли руку відрубали з тризубом, так. А от ті, хто Азов, ті, хто Айдар, то взагалі дуже тяжке. От з Азовом це взагалі дуже тяжке питання. Якщо хлопці з Азову з татуюваннями попадають туди, то дуже, мені здається, мала вірогідність, що вони звідти повернуться. Якби не було це. Тяжко, але це так. Скажіть мені, будь ласка, ви часто працюєте не з чистого тіла? От, наприклад, вже от прийшли люди, у них вже були татуювання. Не було бажання поламати руки тому, хто рве? Розкажіть. От що ви побачили таке, від якого, знаєте, як в фільмі, так. Господи, що це? Із останнього. Ну, це дуже старі татуювання військові. Ага. В мене це дуже була кумедна ситуація. Прийшов до мене вже на зараз, це мій товариш гарний хлопець. В нього був сніжний барс. Угу. Це був ще раніший підрозділ якийсь. До речі, непроста тварина. Так. І він каже: слухай, а можемо його проробити? Ага. От, і додати там ще на фон там гори і ліс. Ну, типу, на барс в береті. Голова барса в береті. Я ледь не вдавився. Голова барса в береті. Ну, Льончик, вітанечко тобі, це про тебе. Голова барса в береті, він каже: а давай додамо туди ліс та гори. Говорю, і ти являєш, ну, летюча голова барса серед лісу та гір. Ну, поки що все логічно. Так, ми переробили його під більш стилізоване сучасне татуювання, переробили як. Я взяв фотографію його амуніції, і ми просто зробили барса військового. А взагалі тваринна тема дуже популярна, так? Барси, тигри, вовки, орли. Вовки, так. З тиграми. Сови. Сови, так. Дуже, ну, розумієте, кожна людина зносить своє значення. Змії. Змії, так. Кожна людина зносить своє значення. Якщо раніше там казали, там, що це означає, як говориться, відповідь за татуїровку. Угу. Зараз татуювання, кожна людина вносить тільки своє значення в цю тату. Вже нема там. Ящерка – це означає ящерка, а не там щось там. Рибка – це означає рибка. Там півень — це півень. Там дуже багато ж було спорних питань, якщо там людина, там японське татуювання, да, це саме яскраве, яке можна назвати. Дуже багато людей робило півнів. Це півень — це бойовий птах. Так, насамперед. У нас на зоні не зрозуміли. І потім вже ж казала, що дракон — той же самий півень, але гребень через всю спину.
сприйняття татуювання, що раніше, і зараз це вже дуже-дуже-дуже сильно відрізняється. А скажіть, це певна залежність? Я скажу чому. Колись в київське «Динамо» приїхав угорський захисник грати, і в нього за вухом були такі дві пір'їночки, як індійський вампум. От все, думаю, симпатично так все. А з кожним сезоном... Пір'їнок додавав. Та там він так обріз татуюваннями, що врешті-решт, коли він вже звідси поїхав грати, по-моєму, в Китай, він вліпив собі сову на все горло, воно все було чорне, і здавалося, що якщо так і були сутінки, що в нього голова летить окремо від тулуба. І йому вже казали, йому навіть в клубі казали, каже, хлопче, ти, якби ти стільки тренувався, скільки ти провів у тату-салоні, ціни б тобі не було. Татуювання — це так, ще її називають синьою хворобою. Не синьою, як хворобою, яка посинює. Ну, я розумію, так. Або якщо, насправді, якщо ти робиш, до кожного татування треба підходити свідомо, бо це на все твоє життя. Тобі ходити все життя з цим. Ти можеш це вивезти або чимось перекрити, але все ж таки ліміт інколи закінчується. Перекрити одним, потім вже зараз остання інстанція — це total black. Просто зафарбовувати в чорне і чорна рука. Ну, я але так. Скажу так, що виглядає воно навіть гарно. Ну, оскільки я дуже люблю футбол, коли є можливість все-таки подивитися, іноді такого надивишся, що в основних чемпіонатах, знову кажу, латіноси там в основному, ну і зараз наші. У нас футбол грати ще не вміє, ще не виграв нічого, але вже виглядає як Месі, однозначно. А скажіть, було таке, що ви відмовляли людину? От приходить так, дівчинка, так. Така, як пиріжечок, маленький, мамина радість, пельменчик такий рожевий, і каже, а я хочу отут, отут, отут. І ти дивишся, думаєш, дитину. Так, це не один раз, бо робота майстра заключається не тільки те, що зробити цю, то, що хоче клієнт, а ще зробити так, щоб воно йому йшло, якщо клієнт приходить з якоюсь там дурнуватою ідеєю або млюнком, який не виглядає дуже гарно, я хочу цього, це, каже, друже, ні. А який найдурніший малюнок хотів? Ой, по-різному. Ну, тут я вже, чесно говорю, не спам'ятаю. Мультяшки якісь? Мультяшки мультяшкам розні. Ага. От, просто приходить там, показує там старе татуювання, от, яке там знайшли там, в якомусь журналі, або от, скріншот зробити з якого там, з Інстаграму, там, або з якихось Google-ресурсів, тобто старе-старе. Зараз можливості майстрів, можливості інструментів дуже великі. І скажу по-інакшому, не беру до уваги там повномасштабно, просто взагалі, чому більш за все в світі поважають майстрів з України, з нашого ворога і з другого нашого ворога. От, тому що ми прискіпливі до роботи, ми прискіпливі, як майстри, я не кажу про військову, не просто кажу як про іскусство. Ми прискіпливі до деталей. Ми хочемо зробити, щоб це виглядало гарно, не швидко. В Європі татуювання роблять, як то кажуть, дуже швидко, гроші не питання, але зроби нам швидше. І плювати, яка буде якість. Ну, я бачу абсолютно ідіотський. Я колись бачив дуже нетрадиційних хлопців у Фінляндії. Вони йшли на якийсь концерт в шортиках, і все. По-перше, знаєте, оцей вид засмаги, коли засмагав у куфайці в підвалі, знаєте, таке аж синюшно. І такого понарозмальовано, таких метеликів, причому в найдурніших формах, які тільки можуть бути. Але все-таки там ця культура з використанням і хороших інструментів, і фарб, вона має значно глибше коріння, ніж у нас. Ми таких можливостей не мали. Є світові легенди татуювання? От, хтось хотів би встати і зняти капелюх? Дуже-дуже багато. Я більш шановник знов азійської культури, японської, там Хіріоші III. Це легендарний татуймастер, це в нього вся родина займалася татуюванням. З покоління в покоління передавалось це іскусство. А от ви сказали, що наші вороги теж мають хороших майстрів.
А чим татуювання орків відрізняється від наших? На нинішній ситуації я не можу сказати, бо перестав слідкувати за орковськими майстрами. А... Ну, кажанів вони ліплять. Оце, ну, двоголових орлів, оцих курей. Ні. Це багато майстрів, які трохи розуміють ситуацію, що відбувається. Угу. Вони покинули страну, відмовилися деякі від гражданства і інколи навіть допомагають Україні. Угу. Але, як то кажуть, в усіх компаніях є люди, які не розуміють, от просто. Ні, ну у них же ж теж вояки є, які теж йдуть робити, і їм роблять. І от тепер давайте змоделюємо ситуацію. Ми обов'язково виграємо цю війну. У нас другого способу немає. У нас просто ж виходу іншого немає. І от пройде 5-7 років, так? І де-небудь на пляжі в Еміратах зустрінеться орк з написом за ВДВ, і наш хлопець з тризубом і знизу буде написано, ну, мені... Ірпінь, Мущун, Буча. Мені чомусь здається, що зараз вже в странах орків пресують, причому, дай Боже, і місцеві люди, тому що дуже багато цікавих YouTube-каналів, де там ставлять на місце там орків, які приїжджають там відпочити, вони ж себе відчувають, як будто вони чого? А чого тільки королі? Відпочити? В Німеччині живуть роками, отримують німецькі гроші, сидять на німецькому соціалі, і все одно вони на Берлін йдуть 9 мая, розумієте? І ведуть себе просто страшно. Я просто розумію, що все одно можуть ставатися конфлікти. Сутички будуть. Сутички будуть, це 100%, і по закінченню це буде тривати. Це буде ситуація, як у з Німеччиною. З Німеччиною. Mm-hmm. Скільки часу Німеччину нагадували про другу? Німці від орків відрізняються тим, що вони самі для себе влаштували великий акт покаяння. Так. Вони дотепер будь-яку агресію придушують в корені, тому що вони розуміють, що не можна повторити те, що вони вже повторяли. А у москалів можемо повторити. Вони не розуміють. Я впевнений, що хтось обов'язково ходить з татуюванням, можемо повторити. 100%. 100%. А скажіть мені, будь ласка, от ви займалися татуюванням, ви робили ті речі, які вас просили, і раптом от почалася війна. А звідки прийшло волонтерство? О, до цього. Коли почалося повномасштабно, я був тоді не в Україні, я повернувся сюди 13 березня. Тиждень я намагався зрозуміти, що робити, бо татуювання, яке татуювання, треба допомагати іншим, угу. Треба зрозуміти, що робити. Ну, черги в воєнкомати. Черги в воєнкомати, так. Ні, ну зараз теж черги стоять, просто ніхто розібратися не може. Ой, це взагалі це фантастика. Фантастика і дуже сьогодні дуже. Сьогодні я прочитав, що на 150 днів можуть подовжити, тому що не можуть розібратися в тому, хто кому що винен, розумієте? Коли, губляться документи. Коли черги стоять, люди приходять до ТЦК оновити дані. За пропускна способність ТЦК була, по-моєму, де останнього разу читав, чи якийсь теж ролик бачив. 3 людини за день. Ні, ну це вони щось дуже фігово, м'яко кажучи, працювали. Але справа в тому, що, ну, наприклад, є викладач. Є професор в університеті, нічого не змінилося, він очолює кафедру. Йому треба прийти, просто поставити пролонгацію, галочку. Ну, він не може цього зробити. Там твориться, дідько знає що, але нам розказують, що та ще люди бояться. Ухилянти, ну, звичайно, і ви не уявляєте, що воно за собою тягне. Люди бояться вийти з дому, люди бояться працювати, а відміняються концерти. Наприклад, отут на вашому місці сиділа дуже симпатична жінка-психіатра, вона реальний професіонал, вона каже, не хочете здуріти під час війни?
Ви маєте шукати баланс радості і біди, сліз і сміху, так? Ну, тобто вона каже, не відмовляйтеся від звичайного людського щастя. Йдіть в театр, йдіть на концерт. І коли мені дзвонять і кажуть, концерт відмінили, тому що люди, жінки без чоловіків не йдуть, а чоловіки бояться вийти з дому. Просто в голові не вкладається. Ви приїхали, і що? Вам запропонували щось або ви знайшли для я себе самі? Я сам для себе, як з друзями, давай робити щось, давай робити. І що це робити щось? Буча, Ірпінь. Евакуація, була ексгумація братської могили, після якої трохи аж поплавало десь на місяць, що припинив волонтерську діяльність, бо 3 дні ходити по тілам, це було прям для цивільної людини, яка не бачила до цього нічого. Ну такого. І таку кількість європейських політиків ви теж не бачили. От приїжджали і на ексгумації, і дивилися, журналістів дуже, і кивали дуже головою, так? І потім, а потім вірили оркам, що це зробили ми самі? О, да. Та ні. Ну, типу, вони розуміли, що орки прийшли як згарбники, бо бачили наслідки і розуміли, що нам це робити. Ну, вибачаюся, за перший день було ексгумація, було нараховано приблизно то ли 85 чоловік, наступний день під 100 і третій день 120. Якій здравій людині, якому здравому, якій здравій нації прийде в голову робити це зі своїми людьми? Найголовніше, що є нездорова нація, яка здатна повірити в те, що хтось зробить. Чому? Тому що якщо їм треба взірвати 9-поверхівки для того, щоб оголосити цілий народ бандитами, вони це зроблять. Вони хотіли вбити Пугачову руками чеченців і оголосити їх бандюками, розумієте? Такий варіант обговорювався, це не я сказав, це розповідав ФСБшник з закритим обличчям. На повному серйозі такий варіант обдивлявся. Ще один страшний нюанс. Пам'ятаєте, одну з жінок впізнали по манікюру загиблу, так? А татуювання, на жаль, воно під час ексгумації теж іноді деформується. Не те, що деформується, але воно допомагає так. Ну, це знайти людину, впізнати людину. Зараз в нинішній ситуації татуювання для військових це, мені здається, наоборот, галочка для того, щоб тебе могли знайти. Бо дуже багато чую розмов, що зникли безвісті військові там десь. В гарячих точках, на нулі, що ще не забрали, і треба знайти або опізнати. Татуювання в цьому випадку дуже-дуже сильно допомагає. Я хочу нагадати, шановні телеглядачі, можливо, найстрашніший випадок, який був під час війни, це коли прилетіло в Оленівці по табору військовополонених, коли загинуло дуже багато наших хлопців. І коли цих полонених показували незадовго до прильоту, і всі звернули увагу на кольорову руку одного з бійців, а потім серед загиблих дуже сильно виділялася його рука, і вже ніякого сумніву не було ні для рідних, ні для нього, ні для побратимів. Всі розуміли, що це саме той боєць. Ну, добре. Ви допомагаєте, ви там щось закуповуєте, відвозите, привозите, і раптом хтось звертається: «Серьож, а зроби мені тату, як це було, де це було?» Це, мабуть, що перші клієнти, це були теж військові. Ага. Захотів хтось зробити герб і вишиванку, угу. І дуже багато іностранних військових, легіонерів, які звертаються зробити наші патріотичні тату. А, тобто теж вирішили залишити собі пам'ять, так? В мене дуже багато хлопців. Ну, я взагалі працюю вже 2,5 роки з іностранцями. Угу. Чесно кажучи, і в волонтерській роботі мені, я їм трохи більше довіряю, бо, чесно кажучи,
якщо взяти до уваги початок повномасштабний, як там всі волонтери намагали допомагати, коли для якогось підрозділу ти відсилаєш дрон, а ти через декілька днів ти його бачив десь на Оликсі перепроданим. Ні, ну... Це ж було дуже-дуже сплошно рядом. Я вам хочу сказати, колись до мене звернулася співачка із Канади, українського походження, яка сказала, що дуже хоче перевірити одну лікарню, один госпіталь, куди вона кровоспинні препарати привозила дуже дорогі, які у нас в країні ще не продавалися. А потім вона бачила їх в інтернеті за зниженою ціною. Вона просила, каже, будь ласка. Кажу, ну я не можу провести розслідування, я не вмію це робити, я не в правоохоронних органах. Ну, чесно, в мене був такий іспанський сором. Я розумів, що все-таки хтось таку біду наробив. А наскільки зараз важче бути волонтером, ніж на початку війни? Да, зараз, мабуть, ще важче, бо, по-перше, спочатку співпрацював і зі зграєю, у вас був на вашому інтерв'ю Олексій Юткевич, так. У вас співзасновник. Я був, працював з ними, друг другу допомагали. Ця організація дуже хлопці молодці. З самого початку вони згуртували навколо себе дуже багато людей, молоді, яка сумлінно хотіла щось робити і допомагати Україні. Я перепрошую, я нагадаю телеглядачам, це волонтер, який казав, що абсолютно спокійно міг поїхати в Ізраїль, у нього була така можливість. Олексій так. Так, Олексій міг поїхати, він залишився тут. Він не брав ізраїльський паспорт, він продовжує працювати, честь і хвала йому за це. Але тоді, в принципі, можна було отак організувати збір, отак от люди донатили, скидали. Зараз просто нема з чого. Якщо бути відвертим, донати вже впали, у людей з зарплатньою. Дуже проблематично, з пошуком роботи проблематично, у людей просто грошей не вистачає. Ви думаєте, що це основна проблема? Ну і те, що, теж давайте відверто, що в місті, повертаюся зі сходу, відкриваю інстаграм і бачу обличчя Кличка, який: ви прокинулись, а я його зробив міст. Питання, на що? Вся Україна, все місто кричить, не потрібно воно нам. Ці гроші можна було передати на закупівлю дронів, медицину, зброю. Ви знаєте, я, можливо, не погоджуся, знаєте, в чому? Тому що, коли ми їдемо на машині в мирному місті і відпадають колеса, тому що ями, і коли ти їдеш, відбиваєш їх і матюкаєшся, ти розумієш, що все одно десь дороги трошки латати треба. І той міст, я розумію, що може прилетіти одна ракета, його немає і так далі. Якби Кличко постійно, якби місто Київ не передавало фронту стільки, скільки передає, місто Київ вчора передало дуже багато чого Харкову, тому що у Харкова велика проблема. Мені здається, проблема дуже велика в іншому. Коли ти віддаєш 50 гривень, ти не попив каву, а ти їх донатиш, а в цей момент ти дізнаєшся, що хтось попався на 10 мільйонах, на 20, на 100, на хабарі, коли це представники ТЦК, коли це представники військового керівництва, воєнкоми ті самі, так? І ти думаєш, йолки-палки, ти віддаєш останнє, а в нього диван напханий грошима. Так. А ви кровожерливий? От нема у вас такої, знаєте, дуже багато людей кажуть, шкода, що нема законів військового часу, ото під стінку і всіх. Ні, до такого самого ні, але дуже мене тривожить та ситуація, тому що багато людей, які от ці ТСК працюють, і поліція, вони ні разу не були, багато з них ні разу не були на сході. Просто навіть як по волонтерці проїхати, не уявляють, що це і як це. Мене от вчора себе піймав на думці, от останнього разу ми працювали на евакуації в Бовчанську.
людей. Які знищують зараз просто. Так, ми працювали там 2 дні, ми надавали домедичну допомогу на 100 пункті, в одному село я не буду називати, бо вже зрозуміло. От, 100 пункт, в який вивозили, поліція вивозила евакуйованих людей. Надавали домедичну допомогу, там ліки роздавали, гаряча їжа, пиття. І їх перевезли в Харків. 18 числа цей законопроєкт про мобілізацію. І мені зараз здається те, що ми вивезли цих людей в Харків, а через декілька днів цих людей як ресурс повернуть. Дуже багато таких нестиковок. Ви знаєте, я от, звертаючись до телеглядачів, бо ми закінчуємо практично нашу програму, я хочу сказати, от до мене звернулися там 115-ї бригади, в звод медичний з 3-го батальйону. Їм потрібні там гемостатики, їм потрібні 2 рюкзаки парамедиків, їм потрібні там турнікети 50 штук і просто от моя дочка має фонд, і там потрібно майже 300 тисяч гривень. Ми в перший день зібрали 15, і все зупинилося. І я розумію, що дуже багато людей, ну, вони почувають себе розчарованими. Що би ви сказали от зараз, прощаючись з усіма, всім тим, хто втомився від війни, хто вважає, що вже все, що можна опустити руки, ну, і чекати? Опускати руки ще немає часу. І не треба опускати руки, бо ми дійдемо до перемоги. Це буде тяжко, але ми це зробимо. Треба боротися просто з цією корупцією, яка зараз з ТЦК, з якими людьми, які намагаються набивати свої кишені, а не допомагати місцевим, допомагати військовим. Ми розвозимо їжу, наприклад, з нашою групою волонтерів Ukrainian, Universality Ukraine. Це група німців, яка майже живе вже 2 роки на Сході. Живе. Вони приїжджають тільки отримати або на навчання, там тиждень-два, місяць, і повертаються в Україну. Шановні друзі, а нам можуть допомагати німці, нами можуть опікуватися американці, нас можуть інструктувати іспанці, допомагати нам зброєю французи. Весь світ може бути за нас, але якщо ми самі собі не допоможемо, по-перше, нам буде соромно дивитися їм в очі, а по-друге, ніколи не буде з нами перемоги, якщо ми не здобудемо її своїми власними руками. Пам'ятайте про це. А, Сергій, я вам дуже вдячний. Чесно, ніколи в житті не думав, що зможемо стільки часу говорити про тату. Я думаю, що для дуже багатьох це було надзвичайно цікаво. Дякую. Дякую вам. Дякую.